Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Сьогодні голова облдержадміністрації Валентин Хоптян зустрівся з головою обласної територіальної виборчої комісії Миколою Круком. Неврегульованість екскурсійної діяльності в області – одна із причин, які перешкоджають розвитку туристичного ринку. Реєстрацію на основне зовнішнє незалежне оцінювання завершено. Христина Крамер, учениця Тернопільської спеціалізованої школи номер 3, перемогла у конкурсі «Світ краси Тернополя-2013». Сьогодні президент України Віктор Янукович у ході робочої поїздки у Черкаській області взяв участь у церемонії відкриття Черкаського обласного діагностично-консультативного центру комунального закладу «Черкаська обласна лікарня» Черкаської обласної ради. Персоналу новоствореного закладу вручив ключі від двох реанімобілів. Глава держави у Каневі вшанував пам'ять Тараса Шевченка з нагоди 199-ї річниці від дня його народження. Поклав квіти до пам'ятника Великому Кобзареві. На його могилі на Чернечій горі. Провів засідання громадської гуманітарної ради, присвячене підготовці відзначення 200-річчя від дня народження поета, і оглянув експозицію музею Тараса Шевченка, повідомляє сайт президента України. Кабінет міністрів розглядає можливість запровадження податку на додану вартість на імпортні ліки. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров під час зустрічі з основними дистриб'юторами лікарських засобів. Він запевнив, що уряд наведе порядок із посередниками, які значно завищують вартість імпортних ліків. Також прем'єр-міністр заявив, що держава сприятиме вітчизняним виробникам у виготовленні якісних медикаментів. Я, коли останній раз був в Польщі, я поінтересувався одним известным мне препаратом и выяснил, что в Польше он стоит на 70% дешевле, чем у нас. Меня это просто поразило. Ну, так скажем, в Польше люди имеют доходы несколько выше, чем на Украине. Так почему, скажем, наши люди должны переплачивать за какие такие заслуги и за какие такие услуги непонятные? Наши люди должны переплачивать 70% от цены, которая сложилась в Польше. Может быть, что-то мешает? Может быть, где-то несутся дополнительные затраты? Так я хотел бы услышать, где эти затраты, как они формируются, если это реально. Давайте посмотрим вместе и постараемся эти затраты убрать из процесса ценообразования. Вот сейчас дорабатывается в правительстве большая программа активизации экономики. Целое направление – это фармацевтическая отрасль. Целое направление. Мы хотим, чтобы сейчас изменить 20% примерно лекарств производится у нас от потребляемых отечественными фармацевтами. Мы хотим этот процент изменить. Вот. И вам надо перестраиваться, в принципе, на то, что да, то, что необходимо, то, что у нас не производится, безусловно, будем закупать и будем завозить. Но все, что мы можем производить у себя сами, в течение ближайших лет правительство займет линию и будет стимулировать производство необходимых препаратов у нас. И вот сейчас конкретные меры по стимулированию разрабатываются, они будут реализовываться. Чем мы вам здесь можем помочь в этой программе активизации? Вы наши. Естественно, мы, в принципе, заинтересованы, чтобы вы работали эффективно и качественно. Рекордні врожаї овочів стимулюють в Україні розбудову овочесховищ. Про це повідомив Микола Присяжнюк під час відвідин найбільшого овочесховища Європи в селі Мартусівка, що на Київщині. Міністр аграрної політики та продовольства переконався, завдяки подібним високотехнологічним об'єктам дрібні та середні сільгоспвиробники можуть зберігати врожаї та вигідно реалізовувати свою продукцію протягом усього року.
Упродовж останніх років овочівництво стало ефективною галуззю сільського господарства в Україні. Торік сільгоспвиробники зібрали 10 мільйонів тонн овочів, що на 17% більше, ніж у 2009-му. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк наголошує, країна повністю забезпечена власними високоякісними овочами. Якщо ми ще в 2010 році виростили 8,5 мільйонів тонн овочів, в 2012 році їх вже було 10 мільйонів тонн. Звичайно, наш обсяг споживання є десь у межах 8-8,5 мільйонів тонн. Значні обсяги плодово-овочевої продукції та нетривалі терміни її зберігання змушують виробників шукати способи збереження врожаю. У цьому напрямку, наголошує Микола Присяжнюк, держава проводить активну роботу. Зокрема, за останні 2 роки побудовано більше сотні овочесховищ по всій країні загальною потужністю 500 000 тонн. В рамках якраз програми активізації економіки на період 2013-2014 року ми плануємо за ці тільки 2 роки збільшити таких площ по зберіганню овочів і фруктів, плануємо збільшити на 600 тисяч тонн. Це вже ми приходимо до тієї нормативної норми по зберіганню овочів і фруктів від обсягу вирощення. Висока якість вітчизняних овочів дозволяє збільшити обсяг їх продажу за кордон, наголошує Микола Присяжнюк. За його словами, за останні роки імпорт овочевої продукції зменшився на 40%, натомість експорт за цей же період вдалося збільшити майже на 20%. Тому одним із пріоритетних завдань міністерства нині є вихід на зовнішні ринки збуту. Тут саме головне у нас на законодавчому рівні, якщо стосується ринку Європи, а він є для нас дуже перспективний, особливо в овочево-фруктовій групі, звичайно, це підписання зони вільної торгівлі. Також Микола Присяжнюк зазначив, що за останні декілька років вдалося скоротити ланцюг посередників, що дало змогу мінімізувати сезонні коливання цін та стабілізувати овочевий ринок в цілому. Тепер до новин краю. З прийняттям обласного бюджету запрацює обласна територіальна виборча комісія. Про це йшлося на зустрічі голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна з головою обласної територіальної виборчої комісії Миколою Круком. Виникає питання десь боргів, ті, про які мені вже доповідали сьогодні після нашої зустрічі, що десь більше 220 тисяч за минулий рік комісії обласна рада винна. Борги. Тому десь ми сьогодні поставили питання, що ми не проти, щоб сьогодні працювала комісія, ми за. Це в мене є перелік, список депутатів обласної ради. На сьогоднішній день не вистачає 19 депутатів. У мене є від «Свободи» всі матеріали на заміщення. 3 народних депутатів і 13 ті, що перейшли в інші ради або по інших обставинах відказуються від мандата. По єдиному центру там є трошки проблеми, але я буду діяти тільки згідно норм закону. Серед шляхів до повноцінної роботи обласної територіальної виборчої комісії головний. Приймаємо бюджет, видаємо гроші ті, що ми винні сьогодні обласна рада. Комісії і розблоковану комісію вводимо. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян побував з робочою поїздкою у Заліщицькому районі. Обговорив із керівництвом районної державної адміністрації питання соціально-економічного розвитку району, а також оглянув тепличний комбінат у селі Синьків. Деталі у сюжеті. На Тернопільщині щокварталу відкриватимуть подібні об'єкти, повідомив Валентин Хоптян. Завдяки інвестиціям це реально. Він поспілкувався із журналістами обласних і районних видань. Розповів про нові соціальні ініціативи президента. Основний акцент – на розвиток дитини. Цей рік проголошено роком дитячої творчості. До того ж, протягом 2 років модернізуватимуть дитячі спортивні майданчики. На перший план ми повинні поставити завдання створення належних матеріальних умов для тих, хто зараз ростить дитину. Торік було суттєво збільшено державну підтримку для малозабезпечених
непрацездатних осіб, на часі це зробити і щодо дітей. В результаті кожна малозабезпечена сім'я отримає в середньому додаткове зростання доходів до кінця нинішнього 2013 року на 619 гривнів, у 2014 році на 976 гривнів у порівнянні з 2012 роком. Окрема увага дітям з особливими потребами виховання, розвиток яких потребує значних зусиль і коштів. Тому розмір доплат, допомоги для догляду за дитиною-інвалідом, яка потребує постійного стороннього догляду, буде збільшено у півтора рази, що дасть кожній сім'ї додатково від 243 до 302 гривень щомісяця, залежно від віку кожної дитини. Досі зберігається таке тривожне явище, як відмова матері від дитини в пологовому будинку. Хоча в більшості випадків держава здатна допомогти матерям, які опинилися у важких життєвих обставинах. Тому у кожному регіоні мають бути створені центри матері і дитини. Я хочу сказати, що ми вже розпочали цю роботу, де надаватиметься відповідна підтримка. Також голова облдержадміністрації розповів, яким чином вирішать проблеми доріг на Тернопільщині, повідомив про варіанти будівництва. Коли була в 50-х роках криза в Федеративній Республіці Німеччина, що робили? Будували дороги. От ми зараз теж беремося за будівництво доріг. Тобто ми маємо свої організації все робити, щоб нас вони створювалися, їх підтримувати. Не маючи тої кількості, запрошуємо інших, але ми сьогодні будемо працювати з банками, під гарантії держави, будівельна організація бере кредит, будує, а держава дає гарантії, що держава поверне і процентну ставку, і сам кредит. І от хто каже зараз скоріше цим питанням, цим напрямком почне займатися, той буде на коні. Відповідаючи на запитання журналістів, голова облдержадміністрації висловився про обласний бюджет. А саме що може бути, якщо бюджет не приймуть? Сьогодні стоїть питання про бюджет. Звичайно, ми живемо без бюджета, поки що ми особливо цього не відчуваємо. Але якщо врахувати те, що економіка краю розвивається, збільшується надходження до бюджету, і в нас є можливості їх значно збільшити в цьому році, то якщо ми не приймемо обласного бюджету, то наші працівники медицини десь приблизно, ну цифри можливо там 0,5%, я не точно скажу, одержать на 17% менше. Працівники охорони здоров'я на 15% менше. Не буде фінансуватися сьогодні школа мистецтв Тернополі. Ви бачите, які дороги сьогодні в Тернополі, в самому місті, практично ніхто нічого не ремонтує, ніхто нічого не робить. От я вже кажу, Сергій Віталович, я тебе поважаю, поїдь подивися до наших сусідів хмельничан, до вінничан особливо, скільки в місті робиться. Вже навіть сьогодні вони це вже роблять, ремонтують і так далі. Все-таки місцеві дороги, вони йдуть фінансування через обласний бюджет, йде через міський, через районний, але значна частина йде. Комунальні дороги йдуть через обласний бюджет, значить не буде фінансуватися комунальні дороги, вони і так в нас запущені. Державні дороги будуть фінансуватися. Нові будівництво доріг буде там, де нові будівництво. Це те, що я вам говорив. Так що неприйняття бюджету, звичайно, є по працівникам культури, по працівникам мистецтва, театру, теж не буде доплат і так далі. Все це знаю. Неврегульованість екскурсійної діяльності в області – одна із причин, які заважають розвитку туристичного ринку. Наголошували учасники наради, яка відбулася в обласній державній адміністрації. Докладніше – Ольга Романюк. Обговорити проблеми екскурсійної діяльності зібралися представники влади, туристичних і громадських організацій. Начальник управління з питань туризму обласної державної адміністрації Леся Серетна зупинилася на низці порушень чинного законодавства, які передусім стосуються проведення екскурсій акредитованими фахівцями, а не сторонніми людьми, чи то з України, чи й за кордону. Представлення Тернопільщини екскурсоводами, які не мають для цього законних підстав, несе за собою загрозу подання туристів
містом недостовірної інформації про Тернопільщину. Викривлення історичних подій, а також надання недостатньо якісних послуг. У свою чергу, це може понизити оцінку Тернопільщини як привабливого туристичного центру в очах відвідувачів. Не менш важливим є те, що кошти, отримані в результаті екскурсійної діяльності, не потрапляють у бюджет області. Нині екскурсійною діяльністю займаються усі, кому завгодно. Оминаючи туристичні фірми, організовують поїздки у Карпати, в Крим для дорослих і, що важливо, для дітей. Люди некомпетентні, далекі від туристичної сфери, а ще гірше – без відповідної документації страхового полісу. Причина цього – відміна державою ліцензування екскурсійної діяльності, вважають представники туристичних організацій. Що таке екскурсія? Це захід. Пішохід не відкидаємо, це автобусна поїздка тривалістю в межах одної доби, де головною особою є кваліфікований екскурсовод, який пройшов акредитацію, пройшов, тільки що говорили. От, і це можна називати екскурсією. І вийшло так, що замість тої екскурсії повноцінної, у нас поїздки перетворились просто в поїздки. Ми дожилися до того, що ми вже не маємо прийому, що в нас прийомом займаються водії, а туристичні фірми сидять. Розробили маршрути, опублікували, на виставки повозили. І тепер ми їх зустрічаємо, ці всі маршрути, на сайтах Дніпропетровська, Донецька, Києва і тернопільські водії. А ми що можемо, то ми робимо. Ми розробляємо нові маршрути. Ми весь час оновлюємо, ми весь час щось придумуємо. Я вже казала, боже, якось патентувати це або що. Ну бо як? Працюєш на шофера і на турагентів. Так от, на мою думку, якщо б в цей перелік документів, а я думаю, що в межах повноважень міської ради рекомендувати міському управлінню освіти до всього переліку документів, його там не так багато. Школа готує наказ, школа зобов'язується за медичне обслуговування. Якщо додати просто-напросто договір з туристичною фірмою, яка має акредитованого екскурсовода, яка має договір з перевізниками, і все стане на свої місця. 5 березня закінчилася реєстрація на основне зовнішнє незалежне оцінювання. Скільки учасників зареєструвалося цього року і які предмети найчастіше вибирають випускники на тестування – далі. Після 5 березня для тих абітурієнтів, які є зареєстровані, які отримали сертифікати, можна буде вносити зміни до своїх персональних даних. І це можна здійснювати протягом 2 тижнів до 19 березня. Аналогічно для тих абітурієнтів, яким прийшла відмова від реєстрації в силу різних причин. Найбільше це недостатня кількість документів, які подано, або неправильні внесені дані. Тобто є розбіжність в даних. То вони також мають право до 19 березня зареєструватися. Станом на 5 березня в області зареєстровано вже понад 7200, точніше 7270 абітурієнтів на основну сесію і 8 на додаткову сесію. Найбільше зареєстровано абітурієнтів з української мови, близько 7 тисяч, більше 4 тисяч на математику і історію України, ну і на інші предмети від 1000 до 3000. Досить велика кількість і на англійську мову понад 1800 абітурієнтів. В цьому році буде проводитися тестування з ще одного додаткового предмету – світової літератури. Так от, наші якби сподівання не виправдалися, так як ми бачимо, що на світову літературу зареєстровано сьогодні більше 240 абітурієнтів. Хочу нагадати, що 23 і 30 березня в Україні і в області буде проведено пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Як нам відомо, що ще частина наших учасників пробного тестування не роздрукували запрошення, тому вони за своїми
даними, які в них є в реєстраційній оцій карті, можна це зробити. Пробне тестування відбудеться в 2 дні, і його мета – апробувати і тестові завдання, і показати абітурієнтам процедуру проведення тестування. Ми маємо попередню домовленість з працівниками Державної служби охорони, що під час пробного тестування будемо використовувати, застосовувати металодетектори, тим самим зняти таку непотрібну напругу під час основної сесії, адже ми їх також будемо широко застосовувати під час основної сесії на виявлення мобільних телефонів, інших технічних засобів, які наші абітурієнти люблять використовувати для списування. Завершення про прекрасне. Учора в Українському домі «Перемога», що в обласному центрі, відбувся міський конкурс серед учнівської молоді «Світ краси Тернополя-2013». Там побувала наша знімальна група. Однієї вроди замало для того, щоб перемогти у конкурсі краси. У цьому переконані дівчата та хлопці з 8 шкіл Тернополя. Діана Чернявська навчається у 10 А-класі загальноосвітньої школи номер 21. Уже більше 5 років займається танцями. На конкурсі вона виконала хіп-хоп. Саме ним і підкорила членів журі. Я вважаю, що краса внутрішня може врятувати світ, ніяк не зовнішня. Тому що якщо людина має зовнішню красу, вона може не мати внутрішньої краси, як то кажуть, начинки. Якщо є внутрішня начинка, тобто розум, логіка, правильне мислення, тоді, можливо, краса врятує світ, але не в прямому значенні цього слова, а в переносному. Чи ти вперше раз береш участь в конкурсі краси? Такому масштабному перший раз. Перший раз я брала 3 місяці назад на участі конкурс краси школи. Із 21-ї школи, 2012 я виграла і тому потрапила сюди. Чи і надалі братиме участь у конкурсі краси дівчина, ще не знає. Адже найперше думає про вищий навчальний заклад, у якому мріє вступити. А модельна справа – це лише хобі, каже красуня. 5 років поспіль конкурс краси Тернополя організовує учнівський парламент «Наснага» спільно з Центром творчості дітей та юнацтва. Шкільний парламент запропонував по результатах того, що минулого року проводилося, провести в цьому році конкурс такий «Світ краси Тернополя», щоб був вже традиційний. Ну, звичайно, ми зі своєї сторони підтримали їх. В основному і сценарій вони писали, і кастинги учасниць проводили. Ми щодо нас зверталися, ми допомагали, підтримували в організації, підказати. В нас така з учнівським парламентом хороша склалася дружні відносини, дружба така між дорослими і школярами. Тому ми з радістю з ними співпрацюємо і тут дали, так би мовити, бразди правління в їхні руки, а ми тільки будемо дивитися, допомагати, співпереживати, ну і де треба підставляти плече. Цей конкурс, він поєднує в собі різні якості, тобто він дає шанс висвітлювати дітям свої здібності, проявити себе не тільки як і красотою, і зовнішністю, а проявити себе в різних талантах, тобто це може бути і виступи танцювальні, і музикальні, і різні свої здібності проявити. Як зауважив член журі конкурсу Сергій Приходько, це хороший стимул для вдосконалення і розвитку своїх талантів. Це дуже приємно, що він відбувається саме серед учнівської молоді, тому що ми звикли до конкурсів краси, які відбуваються серед вже дорослих дівчат, а тут саме школярі можуть показати свої таланти, свою красу, свою вихованість, свою чарівність. Врода та вміння себе представити – ось що головне, переконані школярки. Перше, я хочу продемонструвати свою грацію і елегантність, і також свій такий талант танцювати і багато іншого. Ні, це не вперше. Я ще в своїй школі брала участь у подібних заходах. Мені дуже сподобалось, тому так як мене попросили піти на міський конкурс, тому я в заході йшла, готувалася досить старанно. І кожен момент, кожна репетиція була нахлинута такими боротися, тільки боротися і бажанням перемогти. Чого ти саме очікуєш від цього конкурсу? Ну, перш
за все, я би хотіла доказати собі, своїм батькам, всім, хто мене підтримує, що я дійсно варта здати на перемогу. І так як я співаю, що я багатогранна і можу розвивати себе в інших сферах. Внутрішня краса врятує світ, а не зовнішня. Я буду показувати свої сили, на що я здатна, і хочу перемогти. Ми серйозно готувалися до цього конкурсу. Все-таки велика честь представляти школу. Хочеться, щоб були якісь результати. Тому діти малювали плакати, готувалися вітати Назара. Разом з ним ми шукали відповіді на різні запитання інтелектуальні. Також складали рекламу гетьманської булави. Ну і готували презентацію ми і діти разом. Як це вийшло, я думаю, всі побачать і всім сподобається. Перше місце звання панна Тернополя отримала учениця Тернопільської спеціалізованої школи номер 3 Христина Крамар. Друге і звання віце-панна у Діани Чернявської з Тернопільської загальноосвітньої школи номер 21. Також вона виборола титул міс фотомодель. Третє місце – віце-панна Юлія Бахурська, учениця 10 класу Тернопільської школи-ліцею. Усім відомий вислів Достоєвського – краса врятує світ. Кожна людина трактує його по-різному, але істина залишається. Не лише краса врятує світ зовнішня, але й духовна. На сьогодні це всі новини. Добра, злагоди і гарного, світлого, весняного настрою бажає вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами і до зустрічі у наступних випусках вістей.